днями в Україні відзначали День мови та писемності. Мова. Кажуть, вона в українців співоча, солов'їна. Певно, недаремно вживають такі епітети, бо з давніх давен наш народ надзвичайно любив співати. Коли ще навіть не було писемності, пісня вже була. Її передавали із вуст в уста. Згодом цей пласт культури називатимуть «усна народна творчість». Колискова. Як зв'язок між матір'ю та донькою. Як зв'язок між поколіннями. Колискові пісні – жанр народної родинної лірики, у якому визначальним є не змістовий, а звуковий ритмо-мелодійний компонент, адже основне призначення колискової – присипляння дитини. Колисанки переважно короткі, їх ритм і темп зумовлені гойданням колиски, мелодія зазвичай наспівна і нескладна. Ой, Баюмі, музична і словесна форма, зміст колисанки вказують на прадавнє її походження, на її спорідненість із магічними навіюваннями, замовляннями. І колискові, і замовляння, кажуть етнографи, виникли у період, коли відбувся остаточний перехід від мисливства до землеробства, коли жінка вшановувалася як символ родючості і владно входили в духовне життя людей культи вогню, води, землігодувальниці, сонця, місяця. Тож у колисанках здавна персонажами виступають магічні істоти та тотемні тварини. Монотонний тихесенький наспів і пестливі слова мають заспокоїти, приспати дитя, тому м'якесенькими лапками підступає до мальованої колисочки пухнастий, волохатий, моркотливий котик, голуби приносять на криличках сон, а фантастичні сонко і дрімота в колискових піснях діють як люди. А дрімота коло плота питається сон дрімоти, а де буде ночувати?
там ми будемо ночувати. Менш пізнавальні – сучасні колискові. З їх допомогою малеча вчиться розмовляти, запам'ятовує та наспівує сучасні мелодії відомих мультфільмів, пізнає світ, адже колискова – перша пісня в їх житті, виконана виключно для них із любов'ю та ніжністю. Санька, дрімка, носить, всім, хто лиш попросить, в коші. Мати і дитя – це найпрекрасніший образ із загальнолюдської скарбниці духовності. Чуттєвий зв'язок, що з дня народження існує між матір'ю та дитям, відображене у зворушливо-щирих колисанках. Особливість співу залежить від втоми матері, її настрою чи роботи, яку вона могла зазвичай виконувати паралельно із заколисуванням. Вишивання, прядіння, в'язання. Колисанковий зворот на зразок «а-а-а-а», «баю-баю-баю», «люлі-люлі» є мелодійним розпівом вокалізацією, який набуває розширеного вигляду і переростає у регулярний приспів. Щоб дитятко спало, щасливим зростало. Колискова – це оберіг, це інтимний діалог між матір'ю та дитиною. З давніх давен передає народ своїм нащадкам через пісенну творчість, любов до батьківщини та своїх пращурів, учить добру і справедливості. Для того, аби був народ, потрібна мова. Мова у нас є. Потрібно лише дбати про її чистоту, розмовляти нею, співати, мислити. Це розуміє нинішня молодь, знаходить у творах сучасників натхнення та спонукання до роздумів.
французи мають Бонапарта, Сервино і Париж. Висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гристи круасан. Чому така назва руїна? Знаємо, що руїна – це період в історії України, який розпочався після смерті Богдана Хмельницького. Він характеризувався боротьбою козацької верхівки за владу і, відповідно, втручанням інших держав у нашу політику. Пройшло багато років, але ситуація не змінюється. Ми можемо спостерігати, починаючи від початку, Київська Русь, князь Олег, Ігор, Святослав, в яких були постійні міжособиці, вони не могли поділити, хто буде стояти на чолі держави. Аналізуємо добу руїни. Те ж саме, велика кількість гетьманів, але ніхто по-справжньому не приймається про добробут країни і населення. Дивимося зараз, пройшло стільки років, та сама проблема. Здається, що це якась карма в Україні, що боротьба за себе, за власні достатки, за власний добробут і жодної уваги на просте населення. А моя країна – суцільна руїна, і гордо ходить кепках і спортивних штанах. А моя країна – суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? Історично склалося так, що ми з дитинства, з полюшок вивчаємо англійську мову, чи то німецьку, чи то китайську, чи то японську. Нам постійно здається, що десь краще, ніж у нас. Ми не помічаємо мальовничих степів, краси рідної мови, нашої культури, музики, того, що насправді оточує нас кожного дня, але воно залишається якось на рівні абстракції. Ми просто про це десь чуємо в школі, але ми не переймаємося цим, ми його не пропускаємо через себе. Якось я стала свідком ситуації в Києві у метро, коли спілкувалися між собою іноземці. Вони говорили англійською мовою досить швидко, впевнено. І у людей це не викликало ніякого подиву. Потім приходили дві жінки, і вони говорили між собою українською мовою, чистою, мелодійною, наближеною, я б сказала, навіть до літературної. Це викликало справжній резонанс серед публіки. Люди здивовано дивилися, оглядувалися на цих жінок. І я тоді вперше для себе зробила висновок, що українська мова в столиці України людей шокує більше, ніж іноземна мова. Поляки мають Варшаву, бігут журики, флячки. Марія Кюрі також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мови їх не знаєш. На думці себе ловиш, що їх поважаєш. Моя країна має Київ, Волинь і Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів. А в ній живуть на повну ногу лише одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів. Давайте проаналізуємо зараз ці слова. Всі знаємо, що в Україні дуже багато чудових земель, дуже багато корисних копалин. Про це постійно нам говорять в підручниках. Ми постійно чуємо, що у нас потужний потенціал, у нас багаті ресурси, але ми постійно живемо бідно. Задаємо собі питання, чому? Я багато про це думала, багато читала думок різних соціологів, політологів, філософів. От проблема в тому, що, мабуть, постійно Україну очолювали ті люди, які по-справжньому її не люблять. Не було там на верхівці дійсно патріотів, які б насамперед хотіли змінювати щось. Стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки пляшку вина. Найбільша радість українця – дотягнути до завтра. Ми всі там на окопах, хоча це не війна. Патріотизм – це не механічне одягання різноманітної символіки, обматування прапорами чи то жовто-блакитними кольорами. Це, мабуть, стійка глибинна асоціація себе зі своєю Україною. І Жан-Жак Руссо колись сказав, що ви можете сповідувати різну віру, ви можете належати до різних політичних партій, але ви повинні знати, що ви французи. Так от, перефразовуючи цього мислителя, я б сказала, що ми можемо мати абсолютно різні думки з приводу різних ситуацій, але пам'ятати, що ми українці і що є те, що нас об'єднує, попри всі обставини. Вставай, мила моя, вставай! Мила моя, вставай! Давай, мила моя, давай!
Перше я її почув як рекламу певного напою на початку 2000-х, коли ще там молоді Океан Ельзи вже були доволі більш-менш відомі, але все одно були одним із багатьох українських гуртів. Згодом уже під час помаранчевої революції ця пісня набула певне своє значення. Вакарчук її безпосередньо присвячував своїй країні, але в самому тексті більше йде звернення до дівчини, якби намагання якось підбурити, робити певні дії. Але вже з приходом помаранчевої революції то стало зрозуміло, що ця пісня має набагато глибші пласти, набагато більше значення, тобто вона закликає підніматися прямо цілу країну. І потім, якийсь довгий час після цього, коли вже пройшло таке якесь розчарування, вже собі прийшла, вона в мене була на будильнику. Я якось вже теж знову забув про її там таке символічне значення. І вже, наскільки я знаю з історії цієї пісні, то 22 листопада 2013 року, коли почалися події Євромайдану, Святослав Вакарчук приїхав з гастролей з Росії. 26 листопада, вже через 4 дні після цього, ми, полтавці, тут разом зі студентами малювали великий прапор, він такий був напів України, напів ЄС, який мали наступного дня відправили спочатку в Київ, а тоді в Вільнюс на цей горизвісний саміт, де тодішній президент України Віктор Янукович не підписав договір про угоду про асоціацію з ЄС. А вже 28 листопада Святослав Вакарчук був на Майдані Незалежності. На імпровізованій сцені він виступив і вже хотів іти зі сцени, і студенти, люди, які там зібралися, почали кричати, щоб він щось заспівав. І зрозуміло, що пісня, яку він заспівав тоді акапельно, була саме «Вставай». В той самий день, до речі, до Майдану приєдналася колона з 15 тисяч студентів. І вже коли почався розпал цих дій Євромайдану, 14 грудня Океан Ельзи зіграв зі своїм старим складом. Я був на цьому концерті, це був просто божевільний концерт на Майдані Незалежності. І перша пісня, яку він заспівав, була саме пісня «Вставай». Покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід. Заходу і на схід. Заходу і на схід. Феномени хітів, феномени вічних пісень у тому, що кожен, читаючи ці вірші, співаючи ці слова, він бачив в цьому щось своє, щось дотичне до нього. І тому мила для кожного. Хтось бачить ту дівчину, хтось бачить країну, хтось бачить якусь дію, до якої потрібно рухатись. Мету. Давай, не можна стояти навколо, прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Пісню, яку я згадала, яку я обрала, я почула ще років 10 назад, у 2004 році. Це час помаранчевої революції. Я пам'ятаю, у нас вдома був такий диск з патріотичними піснями, такий помаранчевий. От, і там була пісня гурту «Тартак» «Я не хочу бути героєм України». І тоді, ще тоді, я була дитиною, мене ця пісня дуже зачепила, деякі рядки взагалі до сліз пробирали. Але хочу сказати, що хоч ця пісня і така і злободенна, і мова, можливо, така проста, знаєте, людська, але все дуже, дуже чітко, все дуже правдиво. І про ті речі, про які ми, як люди, воліємо забути, не згадувати, як на співбесіді приховати їх, а от показуючи тільки якусь хорошу сторону. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв, моя країна, я не хочу. Як не дивно, от ця пісня, вона більш актуальна навіть сьогодні, ніж була тоді. Хоча, чесно кажучи, якщо так подумати, то вона підходить під різні періоди української історії, тому що таке враження, що дійсно, наш український народ, він трошки як по замкнутому колу йде, і ми не можемо з цього кола вибратись. От навіть мені стільки років, як майже незалежній Україні, і я вже кілька разів це помічала, що ми намагаємося щось зробити, але робимо одні ті самі помилки, і по суті ми
не йдемо вперед і не прогресуємо. Набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію. Почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо. Розводимо руками, маємо, що маємо. Сьогодні братаємося, щоб завтра продати. Кум іде на кума, брат іде на брата. Національна ідея, як засіб спекуляції. Здобули державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги. Коли кожен за себе у своїй хаті з краю, у такого народу і героїв немає. От кілька рядків, наприклад, національна ідея як засіб спекуляції, я думаю, що ми дуже часто з цим стикаємося. Дійсно, багато розводимо непотрібного пафосу навколо цих речей, дуже любимо це виставляти на показ, дуже любимо все це гучно показувати і виносити на публіку нашу національну ідею. А знову ж таки, здобули державу, втратили націю. Так, от скільки століть хотіли здобути незалежну державу, здобули, а по суті ми не знаємо, що з цим робити і як далі жити. Подивіться на нього, він сьогодні в ударі. Правда без вишиванки та без шароварів. Він один серед тих, хто готовий до бою. Серед тих, хто готовий стати героєм. От тільки зараз ми, мабуть, побачили, скільки навколо нас сміливих людей, яких дійсно можна назвати героями, які готові віддати своє життя за мир, за якусь ідею. І ми навіть не здогадувалися, що такі люди перед нами, і тільки ця ситуація, ця війна, вона показала нам цих людей. А потім у пісні говориться, що та одразу ж поглине пафосна лава, понавісять медалі, кричатимуть слава. Він житиме довго, він житиме дорого, але стане нашим внутрішнім ворогом. Я думаю, ці слова про тих людей, ну про тих солдатів, вояків, які повернуться зараз додому, і про них можна сказати, що це втрачене покоління, тому що люди, які бачили війну, бачили стільки смертей, вони вже ніколи не будуть розуміти нас, людей, які жили в мирному середовищі, а ми не будемо розуміти їх. І от між нами вже буде стояти постійно ця стіна, і ми один для одного будемо внутрішніми ворогами, тому що ніколи не зможемо зрозуміти одне одного. Наступні 4 рядки, вони завжди в мене викликають такі емоції, що навіть хочеться заплакати. А де ж ті, яких було закатовано, спалено, порубано, побито, репресовано? Де ті, що життя віддали за своє? Де вони є? Де вони є? В дитинстві, коли чула ці слова, я згадувала 20 століття і про тих людей, про ту українську еліту, для яких вищою цінністю була наша країна, батьківщина, які робили усе для того, щоб не те, що там навіть здобути незалежність, а просто щоб зберегти українськість як таку, щоб її якби не зрівняли з землею. Але от тепер на місці цих людей я уявляю тих вояків, які там зараз в полоні або на передовій. Бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці, досить боятися вірити в краще, а своє на чуже не міняти ні за що. Для мене от зараз патріот – це те саме, що просто людина. Тому що якщо людині притаманні якісь загальнолюдські моральні принципи, то вона вже апріорі буде патріотом, тому що вона буде поважати те місце, де вона живе, вона буде поважати і любити людей, які поряд. І взагалі вона буде намагатися робити простір навколо себе набагато комфортнішим, набагато щасливішим. Дбай про чистоту свого мовлення та про чистоту помислів. Кристалізуй, відточуй розум та тримай серце у гармонії. Україна цього потребує.